Привіт, привіт. Ми чекали на нього. Ми дочекались. Он бежал мимо. Ми сказали: "Подожди". Почекай, не тікай. Почекай, не тікай. Діжачок. Діжачок. Ти дочекався? Дочекався цього ефіру. Молодець. Які лапки, дивіться, які лапки, як він грибеться. Ти хочеш гриби? Ти любиш гриби, їжачок? А яблучка? Може ти пацючок? Слухайте, він такий аж отак от береться в руки. Дивіться, може? А який в нього животик, дивіться, який животик. О, згорнувся. Ай! Дивіться, які в нього гарні очі. Добрі-добрі. І лапки. Які лапки. Мі-мі-мі. Обійми мене, їжачок. Обійми. А-а-а! Я впав. Їжачисько. Скажи нам щось. Їжачок. Підберись. Піднімись. Їжачок, разом з нами посміхнись, їжачок. Навкруги озирнись, їжачок, їжачок.